Колекціонувати дзвіночки жителька Нетішина Оксана Кононюк почала у 2002 році, коли придбала першого дзвоника у Києві біля музею Івана Гончара. Оце кінь, з якого все почалося. Ось він, я, напевно, з ним ніколи не розсталась, тому що він і з характером, він і такий має дзвін, він і глина, наша українська глина. Ну, напевно, він найулюбленіший. Друзі Оксани Кононюк, які часто подорожують, знають про її захоплення. Щоразу привозять їй нові експонати. Тож часом у колекціонерки почали з'являтися цілі тематичні колекції. Зокрема, тваринна, різдвяна, українська, сімейна, ангельська. Оцей ангелик приїхав із Кракова. Ну, в нього ще тут такий був ріжок. Доволі така розповсюджена в світі серія. Птахи, яких намалював і розробив один із японських художників. Географічна колекція займає окрему полицю та представляє регіони України та світу. Дуже велика німецька школа, там багато порцелянів традиційно приділяється увагу. Є декілька японських, декілька американських, є декілька австрійських дзвіночків, є українських багато. Особливе місце в колекції дзвіночків займає жіноча тематика, каже колекціонерка, яка кілька років займається тематичним проєктом «Осана жінь». У мене декілька таких дам характерних є. Ось така, оце одного із українських майстрів, така баришня романтична. Ось. Ну, це американка, але попелюшка. Ну, а це із подорожі в Іспанії привезли також друзі. Чи вона іспанка, чи вона така дуже характерна баришня. Новорічно-різдвяну тематику очолює дзвіночок, створений за принципом музичної шкатулки. Нещодавно її колекцію доповнив дзвіночок у вигляді Святого Миколая. Майстриня, скульпторка, художниця Наталя Курій із Львова, вона виставила, мене дуже зацікавив цей дзвіночок, і вона мені зліпила, вислала його. Оксана Кононюк каже, її дзвіночки не люблять лічби. Я їх намагаюся не перераховувати, тому що вони в мене після того, як я їх перерахую, люблять піти в другий світ. Не гонюся за те, щоб їх було дуже-дуже багато, і щоб не було пустого місця, і всюди був дзвіночок представлений. Дзвін здатен очищати ауру навколо, каже Оксана Кононюк. Додає, як піде на пенсію, відкриє власний музей дзвіночків. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.